Якщо ти фрілансер і хочеш дізнатися, чи потрібен тобі ФОП, дивись це відео. Привіт, мене звати Янків Богдан, я є бізнес-юристом. В цьому відео ми детально розбираємо про те, коли потрібен фрілансеру ФОП та скільки податків з нього потрібно платити. У цьому відео я розберу 4 детальні сценарії. І так, перший сценарій. Ти працюєш як фрілансер на біржі фрілансу FreelanceHunt чи Upwork і несистемно отримуєш якийсь дохід на свою карту банку. В цьому випадку тобі не потрібно реєструватися як фізична особа-підприємець, оскільки твій дохід не є системний, твоя діяльність не вважається підприємницькою. Розглянемо другий варіант. Ти працюєш на біржі фрілансу, а так само в тебе є клієнти інші компанії. В цьому випадку тобі однозначно доведеться реєструвати фізичну особу-підприємця ФОПа, причому на третій групі спрощеної системи оподаткування, оскільки для того, щоб отримувати платежі від інших компаній, тобі потрібно бути ФОПом. В іншому випадку компаніям просто не буде вигідно співпрацювати з тобою. Розглянемо третій варіант. Ти працюєш на біржі фрілансу системно і твій дохід постійно зростає. В такому випадку тобі теж варто зареєструвати фізичної особи підприємця, щоб не боятися претензій з боку податкової. Оскільки якщо твій дохід буде перевищувати 150 тисяч гривень, то в такому випадку включається автоматичний фінансовий моніторинг і всі походження твоїх коштів будуть перевірені. Розглянемо четвертий варіант. Ти активно ростеш на біржі фрілансу, отримуєш сторонніх замовників, а також вже наймаєш якихось працівників і оплачуєш їм кошти. В даному випадку тобі теж однозначно потрібно реєструвати ФОПа. Це дозволить тобі легально отримувати перекази від інших компаній, легально отримувати собі кошти як фізична особа-підприємець на рахунок з біржі фрілансу і вже найняти собі працівників як фізична особа-підприємець. Які податки зобов'язаний платити фрілансер? Якщо ти працюєш самостійно, то тобі потрібно буде перебувати на третій групі спрощеної системи оподаткування і на цій групі тобі потрібно буде платити 5% податку від доходу. Крім того, незалежно від того, чи отримуєш ти дохід, чи не отримуєш, тобі обов'язково щомісяця потрібно буде платити ЄСВ, єдиний соціальний внесок, у розмірі станом на 2019 рік 918 гривень 6 копійок. Тепер щодо звітності. Тобі на третій групі спрощеної системи оподаткування потрібно буде здавати звіт раз в 3 місяці, тобто кожного кварталу. Чи підійде тобі інша група спрощеної системи оподаткування, наприклад, перша або друга? Однозначно ні, оскільки лише платник третьої групи спрощеної системи оподаткування має право отримувати грошові перекази від інших компаній на свій банківський рахунок. Платники на першій і другій групі спрощеної системи оподаткування мають право отримувати гроші лише від населення або від інших платників на спрощеній системі оподаткування. Сподіваюсь, тобі стало зрозуміло, чи потрібно тобі реєструвати ФОП, чи не потрібно як фрілансеру. Проте, якщо в тебе є якісь додаткові запитання, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, які є на моєму сайті. Посилання я залишу в описі під відео. Крім того, можеш задавати свої запитання в коментарі, я обов'язково відповім. Якщо тобі сподобалось це відео, постав лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер ти можеш подивитись інші відео, які є на моєму каналі. Па-па!